Вітаю! В ефірі програма «Тема дня» і я її ведуча Олександра Тронь. Студенти і викладачі театрально-художнього коледжу продовжують боротися за свій заклад. Вони проти реорганізації та злиття їхнього коледжу із іншим коледжем культури. Проєкт рішення про реорганізацію театрально-художнього коледжу шляхом приєднання до комунального закладу «Коледж культури і мистецтв» з'явився на сайті обласної ради 26 березня. Проголосували за нього на онлайн-сесії наступного дня, 27 березня. Пропоную нагадати ці події. Новий коледж об'єднає спеціалізації обох установ, виключить дублюючі, а також відкриє новий проєктний менеджмент у культурі. Створення нового навчального закладу необхідне. По-перше, ліцензійне замовлення у названих коледжах недовиконується майже на 40%. Тому оптимізація грошей на отримання установ у будь-якому випадку повинна була відбутися. По-друге, незабаром установи культури за планом Міносвіти і науки України керуватимуться законом про ПТУ, тому що держава не може дозволити собі отримувати напів порожні 700 ПТУ і 700 коледжів. Рішення облради про злиття коледжів запобігає їх перетворення на ПТУ. Установи культури не можуть керуватися тими ж операційними механізмами, що й установи промисловості. Заняття у новому коледжі будуть проходити у тих же будівлях. Їх проводитимуть ті ж викладачі. Студенти отримують дипломи вчасно. Ми робимо перший крок до створення Інституту культури. Зараз наш регіон не має свого вищого навчального закладу у сфері культури. Наша молодь їде на навчання до вищих навчальних закладів Києва, Харкова і додому вже не повертається. Область втрачає свій творчий потенціал, своїх талановитих жителів. Ми можемо і повинні це виправити. Рішення про об'єднання даних коледжів було проголосовано на сесії облради в пакеті з іншими документами. З пунктами з 21 по 21.5 йдеться про реорганізацію закладу та складання передавального акту, який повинен містити положення про правонаступництво щодо всіх зобов'язань обласного комунального вищого навчального закладу Дніпропетровський театрально-художній коледж. Власне, після прийняття даного рішення на сесії облради, студенти та педагоги театрально-художнього коледжу звернулися до обласної ради з надією, що все ж таки можна ще повернути це рішення назад і його відмінити. Ну, зміни чекали взагалі всі коледжі, ті, які мають перший-другий рівень акредитації, тому що ми були в структурі вищої освіти. Зараз, після прийняття закону про фахову передвищу освіту, ми повинні були змінити свій статус або вирішити на педагогічній нараді, що ми лишаємось у вищій освіті, і тоді робити відповідні документи або переходити до фахової передвищої освіти. Спочатку планувалось те, що ми будемо затверджувати дуже важливий для нас документ – це статут. І ми повинні були зазначити, що ми переходимо в фахову передвищу освіту. Тому ми чекали цього рішення і саме сподівалися, що воно відбудеться у п'ятницю 27 березня. Але вийшло незаплановано, тобто ситуація змінилася. Змінилась вона буквально в четвер. Я дізналася з сайту обласної ради, де я побачила саме проєкт рішення. І в проєкті рішення було зазначено тим, що ДТХК перестає існувати. І саме він реорганізується та приєднується до поки що не існуючого навчального закладу. Нас нікого не запитували, тому це рішення саме засновників, вони так вирішили. Вони повинні були нас попередити, на мій погляд, але ж вони не попередили. Ми хочемо залишитись в тому статусі, в якому планувалося, фахове передвище освіті. Я прошу не плутати з ПТУ, тому що це ПТУ, воно регламентується професійно-технічними законами, а не фаховим передвищем. Наші сподівання, наші надії про те, що нас почує влада, про те, що вони змінять своє рішення, ми дуже сподіваємось на це. На активні протести студентів та педагогів театрально-художнього коледжу тоді відреагував голова обласної ради Святослав Олійник. Дивимось.
наша стратегічна мета, для чого ми це взагалі робимо, ці реорганізації. Ми хочемо повторити той позитивний досвід, який ми маємо з Академією музики, коли ми середній заклад освіти зробили вищим закладом освіти. І тут у нас ми хочемо те саме зробити. Ми хочемо зробити вищий заклад освіти в галузі культури і мистецтва. Що ми сьогодні маємо? Яку базу? Ми маємо два наших комунальних заклади, які є сьогодні середніми закладами освіти, а завтра просто перетвориться на ПТУ, відповідно до тієї реформи, яка йде по лінії Міністерства освіти. Тобто ми хоча б маємо зараз коледжі, а будемо завтра мати професійно-технічне училище. І це вже самий низький рівень професійної освіти, який тільки може бути. Для того, ми хочемо зробити навпаки, ми хочемо вище зробити. Для того, щоб зробити вище, необхідно об'єднати все те, що ми маємо, припинити дублювання функцій, тому що деякі факультети і спеціальності дублюються. До цього об'єднаного закладу додати ту частину викладачів гуманітарних, які є на кафедрах Національного університету. Там вони теж не утворюють гуманітарну спеціальність до кінця, а нам вони необхідні, тому що там є викладацький склад належного навченого рівня. Відповідно, коли ми це третє зробимо, тоді вже буде вже шаг для того, щоб отримати акредитацію вуза. Якщо людина займається музикою або вона хоче бути актором, вона може тільки середню освіту отримати в Дніпропетровській області. Далі вона мусить їхати або в Харків, або в Одесу, або в Київ. І далі ми вже не маємо шансів, що вони повернуться, тому що вони там працевлаштовуються, і потім ми говоримо, а де ж мистецтво, поїхали в інші міста. Значить, от і є, в принципі, вся ця історія, вона пов'язана з тим, що ми хочемо зробити вище. Діти всі абсолютно спокійно, вони взагалі крім юридичної роботи, яка зараз триває, вони взагалі ніхто цього не помітить. Ну, всі закінчать так, як вони мусять закінчити разом зі всіма, отримують всі дипломи, тому що цей процес буде отримання акредитації на вищ, він буде тривати десь, мабуть, до кінця року мінімум. Це саме найшвидше, що можна зробити. В цих коледжах не до виконання набору і дублюючи спеціальності. Тому в процесі реорганізації частина викладачів, і зрозуміло, що двох керівників не може бути, тобто хтось бореться за свої робочі місця, це зрозуміло. Ну, будемо шукати, переводити. Будівлі і реорганізація – це абсолютно різні процеси. Коли ми говоримо про будівлі, якби ми сьогодні вирішували питання будівель, то для цього не потрібна ніяка реорганізація. На сьогоднішній день за це можна не турбуватися, а воно зараз не стоїть на порядку денному. Колектив театрально-художнього коледжу не обмежився тільки активними протестами у соцмережах. Театрально-художній коледж подав позов до суду на обласну раду через прийняття рішення щодо реорганізації. І 27 травня відбувся суд. Власне, 27 травня поточного року рішенням Дніпропетровського окружного адміністративного суду виніс ухвалу про зупинення реорганізації. Дивимося документ. 7 травня 2020 року суд виніс ухвалу про зупинення дії пункту 21 вказаного рішення, що означає незаконність усіх подальших дій ліквідаційної комісії коледжу, в тому числі передачу майна на баланс іншої юридичної особи. В свою чергу облрада подала апеляцію щодо цього, і 5 червня відбувся ще один суд по цій справі. І ми маємо відео з зали суду. Суд дозволив подальше об'єднання Дніпропетровського театрально-художнього коледжу та Дніпропетровського фахового мистецько-художнього коледжу культури. Поки триває судовий розгляд законності такої реорганізації. Нагадаємо, суддя окружного адмінсуду Світлана Ніколайчук, де розглядається справа, раніше наклала обмеження на об'єднання коледжів до остаточного судового рішення. На знак протесту проти реорганізації перед будівлею суду зібралося близько 30 людей – викладачі, студенти та колишні випускники театрально-художнього коледжу. Нас не ліквідують, але нашу назву ліквідували і нас не знають ті діти, які знають, що інтернет. Діти в інтернеті знаходять все. Повірте мені, ніхто не хоче отримувати диплом, де буде написано «фаховий коледж культури». Розумієте, це різна річ.
і в театри їх потім не візьмуть. В даному випадку суддя, скасувавши своє ж рішення про забезпечення, ми вважаємо незаконне, оскільки до 30 червня ця реорганізація завершиться і нічого вже змінити не можна буде, оскільки припиниться коледж, припиниться відносини трудові між працівниками і так само будуть переведені студенти вже до іншого закладу. Моя дитина вступила і хоче отримати професію актор театру драми. І я не хочу, щоб він був культосвітним працівником. Я хочу, щоб він став професійним актором. Отже, реорганізація продовжується і триває. Це підтвердила нашим журналістам директорка коледжу культури і мистецтв, до якого приєднують театрально-художній коледж. 5 червня Дніпропетровська обласна рада прийняла рішення щодо правонаступництва, тобто Дніпропетровський фаховий мистецько-художній коледж культури наразі є правонаступником обох закладів навчальних, котрі до цього мали назву Дніпропетровський коледж культури та театрально-художній коледж. Наразі ми знаходимося в стадії реорганізації. Ми знаходимося напередодні вступної кампанії, і ця реорганізація не впливає на набір наших студентів, оскільки всі спеціальності, котрі існували в обох коледжах, збережені, вони залишаються. Я просто надзвичайно рада сьогодні повідомити про це наших майбутніх вступників, абітурієнтів, їх батьків. І на художнє відділення, і на театральне відділення, і на естрадне, і на хорове, і на проєктний менеджмент, на всі спеціальності, котрі були до цього в обох навчальних закладах, зберігається набір. У нас є регіональні замовлення, цифри цих замовлень не зменшені, вони лише об'єднані. Тобто ту ж кількість студентів, котрі обидва заклади набирали, наразі буде набирати цей один об'єднаний заклад. Справа в тому, що обидва заклади були закладами вищого рівня, першого-другого рівня акредитації, тобто вищий заклад першого-другого рівня акредитації. У минулому році, влітку, був прийнятий закон про фахову передвищу освіту. І згідно цього закону, ті заклади, котрі не підтвердили статус вишу, автоматично стали фаховими передвищими закладами. Тобто обидва заклади на сьогодні мають абсолютно рівний статус. Це фахові передвищі заклади освіти. І у результаті об'єднання також створиться фаховий передвищий заклад освіти. Але закон передбачає, що в разі наявності акредитованих спеціальностей за вищими ліцензійними умовами, щодо вищого, які пред'являються, через певний час може створитися на базі цих двох об'єднаних коледжів заклад вищого рівню, ну, наприклад, Академія мистецтва. Назви спеціальність не змінюються, вони регламентовані ліцензійними умовами та наказами МОН, а назва навчального закладу так зміниться. Ніякої немає ні інформації, ні розпоряджень щодо зміни наших адрес. І сьогодні була буквально громадська рада, де ми знову ж таки були проінформовані, що ми всі залишаємося у своїх будівлях зі своїми викладачами. І навіть от відділення, котрі у нас були до цього, вони також залишаються у структурі закладу. Тобто буде художнє відділення на своєму місці, театральне відділення на своєму місці. І ті відділення, котрі були на Яворницького 47, теж залишаються на своїх місцях. Реорганізація буде завершена. Можливо, це місяць, можливо, два. Але до початку навчального року так виглядає, що вже всі процедури будуть пройдені обов'язкові, і навчальний рік почнеться вчасно. Проте колектив та студенти театрально-художнього коледжу продовжують боротися за свою альма-матер, адже кінцевий вирок суд ще не виніс по цій справі. Про це далі у коментарі голови профспілки театрально-художнього коледжу.
По-перше, це було призупинено лише забезпечення, а самі судові іски вони продовжуються і перенесли, а воно було визначено на початку 18 червня. Ще буде судове засідання з приводу нашого питання, тобто ж воно ще буде розглядатися, воно не зупинено. І я знаю, що у нас ще є два судових іска від батьків, які теж подали іск на, так сказати, на обласну раду в зв'язку з тим, що вони не знають і не отримують поки що питань з приводу того, що як їх діти і з якими дипломами закінчують навчальний заклад, який мов, так сказати, ну, організований, скажімо так. Це перше. Друге, ми з Руткевич дуже давно обговорювали те, що колектив нашого театрального художнього коледжу буде забезпечений і залишиться в тому ж статусі, в якому він є на сьогоднішній день. Тобі ж всі абсолютно залишаються на своїх місцях. Ну, так нам було сказано. Про це нам весь час говорять в обласній раді, що практично нічого не змінюється, всі колективи зберігаються, що колектив художнього, театрального художнього коледжу, що колектив культури. І тому те питання, яке у мене, наприклад, завжди воно є, і на яке мені ніяк не можуть відповісти, навіщо тоді взагалі було робити реорганізацію, коли все залишається так, як воно залишається. Але змінюється тільки назва, і нас просто приєднують, нас приєднують театрального художнього коледжу до коледжу культури. Оце питання, яке в мене ніяк не сходить, і я не до сьогоднішнього на нього не отримала. Якщо це питання обласна рада пояснює тим, що вони хочуть створити інститут культури, ну це в майбутньому, дай Бог, щоб він був створений. Це не так, як ото кажуть, швиденько все робиться. Це і кадри потрібні, і взагалі матеріальна база потрібна, і взагалі як він буде створений. Як нам обласна рада говорить, що ми як будемо таким базою для нашого майбутнього вищого навчального закладу, з одного боку це театрально-художнє, з іншого училище коледж культури. Особисто мені присилала обласна рада з тим, що вони повідомляли мене як голову профспілкового комітету, що весь колектив буде залишений на своїх робочих місцях. Це таке було. Ну це було десь півмісяця тому назад. Ну я думаю, що те ж саме прозвучало на суді, який був, що там юрист обласної ради запевнив, що все залишається на своїх місцях, нічого практично не змінюється. Ну, лише те, що у нас скорочується адміністративні одиниці і декілька таких технічних служб. Нашим дітям четвертим курсом повезло, скажімо так, вони отримують диплом нашого навчального закладу. А що буде третій і другий курси, дуже важко сказати на сьогоднішній день. При реорганізації обласна рада не робила запит до Міністерства культури. Я так. І нам тоді ще Міністерство культури сказало, ну ви ж розумієте, це ваші власники, вони можуть роботодавці, вони можуть робити, ну так, як вони наші власники, можуть робити без, так сказати, нашої згоди на реорганізацію і все останнє. Але вони мені сказали, що ваша, ну сказати, перемога може бути тільки через рішення судових. Від голови профспілки ми почули, що батьки так само подали позови до суду, власні, бо вважають, що рішенням про реорганізацію обласна рада порушила права їхніх дітей. Я одна із тих, хто подали позов на рішення, щоб оскаржити рішення обласної ради. Зараз це в процесі все йде, але я бачу, що вчора от була новина, що громрада, яка створена теж так якось тишком-нишком при облраді, ухвалила це рішення створення інституту культури. Я не знаю, як вони взагалі це планують. Ну, у мене, в принципі, питання такі. По-перше, порушені права дитини неповнолітні. По-перше, це на освіту, і по-друге, право вибору, яке у нас конституційно затверджено, що дитина має право вибору навчального закладу. Зараз, коли моя дитина закінчила третій курс, четвертий, у неї насильно виходить, вона повинна закінчити навчання в якомусь невідомому закладі, який похоп цим буде створений. По-перше, не зрозуміло, як буде ліцензія оформлюватись, як це буде взагалі створюватись, які викладачі залишаться, в якому приміщенні це все буде. Те, що кажуть, і те, що буде, це ми розуміємо, що дуже велика різниця. Прикро те, що, наприклад, художньо-театральний коледж, він достатньо відомий і в Україні, і в світі, і своєю акторською майстерністю, і художниками, і
дизайнерами, а тепер не зрозуміло взагалі, який ми отримаємо диплом і куди з ним далі йти. Є ім'я вже у художньо-театрального коледжу, є на них попит на ринку працевлаштування, а що зараз буде, зовсім невідомо. І по-третє, ще порушені мої права. Моя дитина вчиться на контракті. Я підписувала договір і контракт, що моя дитина буде навчатися за кошти, не маленькі, до речі. 13,5 тисяч гривень ми проплатимо на рік за навчання. Як зараз буде, підвищиться чи навчання? Чи скільки це буде коштувати взагалі? Тут порушено дуже багато прав. І я, як мама, маю право на відповіді отримати на ці питання. Від директорки коледжу культури і мистецтв, від голови профспілки театрально-художнього коледжу та від голови обласної ради Святослава Олійника ми почули про те, що це суд, реорганізація, це суто юридичні процеси і що всі залишаться і все залишиться на своїх місцях: колективи, будівлі, студенти і педагогічний склад. Проте викладачка театрально-художнього коледжу висловила недовіру обіцянкам обласної ради. Погодитися з цією реорганізацією просто неможливо. Неможливо чому? Тому що це, по-перше, несподівано. Таке враження, що це вже так, знаєте, проглядається в цьому якісь такі ходи, не дуже такі чесні, відкриті, тому що зроблено з вечора, не спілкувалися з колективом. Ввечері було подання облради. Зранку вони проголосували 27 березня на День театру, проголосували онлайн депутати. Тобто ми чекали акредитації, а замість того ми отримали отак за добу отаке нове рішення. І там проглядається, і ти собі думаєш, що відбувається. У мене, наприклад, складається враження, і не тільки в мене, що просто комусь це приміщення, це місце в центрі Дніпра дуже потрібне. І нарешті ще й карантин, люди не вийдуть. Вже років 10 ця колотнеча відбувається, і виходить, що саме за цю будівлю, за це місце на вулиці Глінки. От. І вони таки заберуть його, це зрозуміло, і вони підшукають нам приміщення. Ми вже говорили про те, що добре, ми згодні, от так нас під хвісти в череду. Давайте нам інше місце, іншу приміщення, але залиште коледж культури, як він є, коледж театральний, як такий, як він є, в такому вигляді. Бачите, ні. 9 червня відбулося засідання громадської ради при обласній раді, на якому разом з директорами коледжів обговорювали їхнє злиття. Пропоную подивитися це обговорювання. Доброго дня, шановні колеги. На прошлому засіданні було піднято питання про театральний коледж. Сьогодні у нас присутні гості, і я пропоную дати вам слово, щоб ви озвучили питання зі своєї сторони. У березні місяці обласна рада прийняла рішення про реорганізацію коледжів. Процедура, яка юридично була вибрана, вона була обрана як процедура об'єднання шляхом приєднання одного коледжа до іншого. Наразі процес проходить складно. Через карантин не були проінформовані члени колективу в достатній мірі. Цього не було зроблено по причині коронавірусу, чи там я не знаю як. Тому викликали такі асоціації викладачів і студентів. Це перш за все. Звичайно, стоїть головна задача зберегти той колектив, який є. Колектив фахівців, які сьогодні переживають за місце роботи. Сьогодні їм гарантовано, так би мовити, поки що в повній мірі. Вони залишаються на своїх робочих місцях. Ті приміщення, ті будівлі обласна рада нам гарантує, що ми залишаємось, ми там працюємо. Наразі на сесії, котра прийшла 5 червня, затверджений приймально-передавальний баланс. І визначено те, що фаховий мистецько-художній коледж культури, тобто об'єднаний вже заклад, є правонаступником обох закладів, котрі існували до цього. Ми зробимо все для того, щоб ми дійсно зробили новий навчальний заклад в новому статусі. А далі, задумка хороша.
Створення вузу – це дуже складний, не одного дня процес. Ну що, будемо працювати. Ну, те, що я почув, це буде добре, тому що підвищиться акредитація і зможуть більше уже повагу. Ну, да. Ну, на сьогоднішній день ви самі повинні розуміти, що любе починання є болісним. І воно не зразу все вирішується. Це треба час. Просто до цього треба бути морально і, перш за все, морально готовим. От і все. Є якісь пропозиції, якщо можна, які ми, наприклад, могли підтримати? Чим ми можемо допомогти? Чи є якісь напрацьовки, чи ми можемо допомогти ваші пропозиції, як Кардрада і Мурмана? Пропозиція одна – змінити назву. Театральний художній коледж культури і мистецтва. Питання зміниться. Хто за, прошу голосувати. Цього відео виходить, що знайшли таки винного в цій колізії – карантин через коронавірус. Тож, проблема вирішена? Чи не так? Але давайте не будемо забувати, що попереду на обласну раду та театрально-художній коледж чекають ще суди, адже адміністративний суд не виніс вирок щодо позову театрально-художнього коледжу та батьків студентів театрально-художнього коледжу. А ми будемо і надалі слідкувати за розвитком подій щодо злиття театрів, щодо злиття коледжів культури і мистецтв і театрально-художнього коледжу. Це була «Тема дня». Побачимось.